Пожежа в Івано-Франкове займання трапилося в одноповерховій складській будівлі. Вогонь дуже швидко поширювався конструкціями і існувала загроза перекидання полум'я на прилеглі території. Однак рятувальникам вдалося цього уникнути. Через масштаби пожежі її повністю загасили лише через 3,5 години. Вогонь пошкодив дах, стіни, деревообробне обладнання та знищив деревину. З людей ніхто не постраждав. Причини пожежі з'ясовують експерти.